О мій Господь, Бог Саваот, ти бачиш нас своїх висот. Весь всесвіт, створено тобою, під пермогутньою рукою, ти Бог благий. Ти, володар, прийми подяку, хвалу, дар. за ті плоди, що на столі дав ти по щедрості мені. За дощ, що йде на землю нашу, щоб хліб родив, твари нам пашу, бо хліб є всьому голова. О мій Господь тобі хвала, дав нам горіхи, дав гриби, зайди у ліс даром бери. Тендітна білка теж ласує, своє творіння Бог годує. Он терен та шипшина. Тут не трудилася не людина та споживає їх плоди, як не віддать творцю хвалу. Глянеш, край лісу горобина, красується віттям калина, вогнем горить, горить, мов жар. О мій Господь то твій же дар. Створив ти бджілку, трудівницю, збирає мед, щоб паляницю могли б ми з вами придобрити. Як тебе, Боже, не хвалити? Нам соловей співав в саду, та так вже гарно, до ладу не вчився в школі, він без ноти. О мій Господь твої щедроти! Там запах квітів іде духмяний. Їх вигляд ніжний, полум'яний, куди не глянеш чудеса. Творцю належить та краса, а у воді яке багатство, там ціле є підводне царство для нас, мій Боже, ті дари, як не віддать Тобі хвали. А під землею кожний раз тепло берем, що звестся газ. Золото, срібло, мідь, свинець, Те все створив для нас отець. В недрах землі, багатств безліку то все Бог дав нам споконвіку, в користування при потребі. Прослався ж, Боже, на землі і в небі. Слава Богу!